Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і коротко про головні події. На Миколаївщині створять центр реабілітації учасників АТО. Долучитися до доброчинної справи можуть всі охочі. Звертаюсь до всіх підприємців, небайдуже. Всі, хто хоче долучитися до цієї справи. Очільник області звільнив з посади скандально відомого голову Новоодеської райдержадміністрації Євгена Вербіна. У Миколаєві вшанували пам'ять відомого українського музиканта Андрія Кузьменка. В одному з торгових центрів поціновувачі творчості музиканта надали його пісням «Друге життя». Миколаїв активно долучається до допомоги співвітчизникам, постраждалим в результаті обстрілів бойовиками в Авдіївці на Донеччині. Люди залишились без даху над головою та потребують допомоги. З 29 січня не вщухають бої в Авдіївці. Зруйнована вся інфраструктура міста, розрушені будинки в житловому масиві та приватному секторі. Місцевий мешканець, показуючи результати обстрілів, розповідає, вночі прокинувся від шуму в своєму будинку. Я фонарик узяв. Йо-моє, там дырка сумасшедшая. Ну я поднялся, все целое, все на месте, я целый, ноги, руки целые. Думаю, что-то где-то трещит. Я открываю дверь, смотрю, соседа гараж горит. Місцеві мешканці отримують допомогу від військових та ДСНС. В різних містах України також організовано збори гуманітарної допомоги. В Миколаєві прямо біля обласної адміністрації встановлено намет для збору допомоги. Біля адміністрації встановили намет по збору допомоги для Авдіївки. Потрібні теплі речі, ковдри, засоби гігієни та харчування. Прошу всіх небайдужих долучитися до цієї справи, тому що вона для нас усіх є важливою. Всі разом, всі світом, всій нацією допомагаємо нашим. Крім того, відкриті рахунки для збору коштів на гуманітарну допомогу Авдіївці. Нагадаємо, що також охочі допомогти можуть приходити на волонтерські пункти, що знаходяться на міжміському автовокзалі, пасажирському залізничному вокзалі та в приміщенні Вітовської районної адміністрації. Валентина Гурова, телевізійні новини, Миколаївщини. Донбас під градами. Четверо загиблих військовослужбовців, 17 поранених. Накриті вогнем пункти надання гуманітарної допомоги в Авдіївці. Вкотре надані гарантії припинення вогню не виконуються бойовиками. За минулу добу зафіксовано 114 обстрілів. Про це йдеться у зведенні штабу АТО. На Донецькому напрямку російські окупаційні війська вели вогонь по наших позиціях з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» в районі Авдіївки, Пісків, Кам'янки та Опитно. Тут же протягом всього дня практично безперервно вогонь вели танки, міномети різних калібрів, гранатомети та стрілецька зброя. По Гранітному та Луганському 122-мм артилерія. По Луганському, Новгородському, Троїцькому, Мар'їнці, Верхньотерецькому, Водяному та Пісках міномети різних калібрів. На Маріупольському напрямку по наших позиціях в районі Широкиного, Новогригорівки та Старогнатівки вогонь вели реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град». 122-мм артилерія, 120 та 82-мм міномети вели вогонь по Бодяному, Красногорівці, Богданівці, Гранітному, Широкиному, Опитному, Мар'їнці, Чермалику. По Березовому, Павлополю, Гнутовому та Водяному бойовики вели вогонь гранатометів зенітних установок стрілецької зброї. Чермалик обстріляли з протитанкових ракетних комплексів, а по позиціям біля Мар'їнки та Павлополю вогонь вели снайпери. На Луганському напрямку 152-мм артилерії російсько-окупаційні війська обстріляли Новозванівку, а з мінометів «Кримське» та «Сизе», гранатометів та стрілецької зброї Новозванівку та Новоолександрівку. Загалом за день зафіксовано 114 обстрілів. На жаль, четверо наших хлопців загинуло, 17 поранено. Центру реабілітації учасників АТО на Миколаївщині «Бути». Військовим надаватимуть допомогу комплексно – медичну, психологічну та фізичну. Аби розпочати роботу центру за бюджетні кошти, потрібен певний час, але очікування не піде на користь тим, хто потребує допомоги. Саме тому голова облдержадміністрації Олексій Савченко звернувся до громади. Я звертаюся до всіх підприємців, небайдужих, всіх, хто хоче долучитися до цієї справи, будь ласка, ми всіх запрошуємо, приходьте, ми здатні разом зробити це. Серйозних своїх планів губернатор підтвердив оголошенням, що вже домовився за певне реабілітаційне обладнання з іноземною фірмою. Вона надасть нам обладнання зі струмом таке, яке тренує м'язи. Знаєте, таке є сьогодні. Воно дуже дорого коштує, але нам подарують це обладнання.
На реабілітацію одного військового потрібно близько 5000 гривень. Для проходження реабілітації обласний департамент соцзахисту запропонував використовувати суто миколаївські резерви. Крім того, ми зможемо приймати військових із сусідніх регіонів. У нас є два гарних санаторія-профілакторія. Це який називається «Побєда», другий називається у нас «Інгулос» в центрі міста. Через паперову тяганину використання однієї з санаторних баз лише затримає процес створення реабілітаційного центру. Для нового плану з конкретним приміщенням та повними розрахунками губернатор дав чиновникам 3 дні. Додатково очільник області звернув увагу на пункт прийому гуманітарної допомоги біля обласної адміністрації. Я закликаю всіх голів районних державних адміністрацій, районних рад, мерів міста, будь ласка, долучайтеся, або будуйте такі намети біля адміністрації у себе, або що решту. Збираємось гуртом, допомагаємо Авдіївці. Своєму заступнику Віталію Кіндратєву Олексій Савченко дав розпорядження підготувати 6 мільйонів гривень для програми реабілітації учасників АТО. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Центр бойової підготовки авіаційних фахівців, що базується в Миколаєві, приєднався до всесвітнього флешмобу «22 Push-Up Challenge» на підтримку ветеранів АТО. Спеціалізований центр бойової підготовки авіаційних фахівців Збройних сил України приймає естафету від повітряного командування «Схід» повітряних сил Збройних сил України та бере участь у всесвітньому флешмобі «22 Push-Up Challenge». Упор лежачи, прийняти! До виконання вправи приступити. 1, 2. І так 22 рази віджимались офіцери спеціалізованого центру бойової підготовки. Цифра не випадкова. Ініціатори всесвітнього флешмобу започаткували його свого часу на підтримку учасників бойових дій американської армії. 22 – саме стільки військових, не витримуючи психологічного навантаження, щодня добровільно йшли з життя. В Україні триває збройний конфлікт, а відтак теж є кого підтримувати. Хоча такої сумної статистики, як в Америці, у нас, на щастя, немає. Підтримка особового складу, який зараз знаходиться в зоні проведення бойових дій, дуже важлива. Так як думка про те, що про тебе думають, про тебе знають і ти ніколи не будеш залишений, дає можливість їм краще виконувати ті завдання і знати, що він потрібен. Потрібен своїй родині, потрібен військовій частині, потрібен нашому народу і державі. Військові центри бойової підготовки отримали виклик від повітряного командування «Схід». Я передала естафету військовій кафедрі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського та військово-морській базі. Марія Савицька, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. На Львівщині розпочинається підготовка навчань «Repeat Trident 2017». Детальніше розкажуть наші колеги з військового телебачення. У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки на Львівщині розпочалося планування українсько-американського командно-штабного навчання із залученням військ «Rapid Trident 2017». У початковій конференції взяли участь представники Збройних сил України, армії США, військовослужбовці з Канади, Грузії, Азербайджану, Польщі, Литви, Румунії, Молдови, Болгарії та Великобританії. На навчанні Rapid Trident 2017 основна увага буде сфокусована на підготовці міжнаціонального штабу одного батальйону зі складу десантно-штурмової бригади та одного батальйону окремої механізованої бригади. Ці підрозділи візьмуть участь як в командно-штабній фазі, так і відточуватимуть майстерність у польовій фазі. Це допоможе посилити спроможність наших партнерів і союзників. Це також допоможе покращити взаємодію штабів, адже в управлінні міжнаціональної бригади будуть задіяні офіцери різних країн. Навчання відбудуться з 8 по 23 вересня цього року. Для наших офіцерів досвід ретельної і завчасної розробки сценарію, всебічного забезпечення та врахування найдрібніших деталей є вкрай важливим. Дуже багато залучається офіцерів, які вперше беруть участь в плануванні цих навчань. Для них це, безумовно, дуже важливий досвід, тому що під час цих конференцій вони набувають практичних навичок з планування міжнародних, проведення міжнародних багатонаціональних навчань, а також вони в подальшому можуть використовувати ці методики в плануванні навчань зі своїми підрозділами, які проводяться в Україні. Ті офіцери, які вже мають досвід, вони безпосередньо можуть також підвищувати, вдосконалювати свої навички,
а також передавати досвід до офіцерів, які вперше беруть участь у цих заходах. Сценарій навчання буде максимально наближений до умов сучасних конфліктів у всьому світі, в тому числі і на сході нашої країни. Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін, Денис Гойко, Військове телебачення. Наша країна переживає скрутні часи, тому зараз для неї як ніколи необхідна підтримка її громадян. Студенти університету «Україна» провели для школярів урок патріотизму «З Україною в серці». Такий урок студенти проводять вперше, проте планують зробити це традицією. На відповідну тематику школярам запропонували подивитися відеоролики виставку Служби безпеки України «АТО, як це було» і не тільки. Ми хотіли провести сьогодні таке дослідження, що таке патріотизм з різних сторін, з різних галузей і з різних спеціальностей. Тобто я буду розповідати, що таке патріотизм з психологічної точки зору, дехто буде розповідати, що таке правовий патріотизм, економічний і туристичний. Урок патріотизму не минув без особливих гостей. Студенти запросили учасника антитерористичної операції. Адже хто, як не він, на власному прикладі може розповісти про справжню любов до батьківщини? У свій час ця тема була занедбана в нашій державі, тому, мабуть, саме тому трапилось те, що трапилось. Досить багато людей не розуміли, в якій державі вони живуть. Недостатньо просто виховувати патріотичну молодь. Патріотизм він є не тільки у словах, у якихось гаслах, а, мабуть, у поведінці. Родич Вікторії захищає нашу країну на Сході. На жаль, отримав поранення та наразі перебуває на лікуванні. Тому для дівчини та її родини патріотизм – не просто слово. Я намагаюся відвідувати всі патріотичні заклади нашого міста, також відвідую різні паради, наприклад, парад вишиванок, які проходять в нашому місті, також відкриття нових галерей, на яких виставляються фотографії наших бійців. Студенти-викладачі патріотизму до кінця лютого планують провести ще 6 таких уроків. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Добра новина для тимчасово переміщених осіб – пенсіонерів. Їхня банківська картка стала і пенсійним посвідченням. Стало це можливим завдяки уніфікованій процедурі ідентифікації отримувачів пенсії. Тобто платіжна карта Ощадбанку відтепер відіграватиме роль пенсійного посвідчення тимчасово переміщеної особи. Відповідну постанову Кабінет міністрів України ухвалив ще у 2014 році. Тепер вона набула чинності. А це додаткові зручності для літніх людей, які часто не можуть вчасно переоформити документи. Голову Новоодеської районної державної адміністрації звільнили з посади. Євгена Вербіна вже звинувачували у зловживанні службовими повноваженнями. Цього разу йому інкримінують хабарництво. На одній з нарад голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко розповів про звільнення голови Новоодеської райдержадміністрації Євгена Вербіна. Нещодавно правоохоронцями був затриманий посередник, який отримував хабар саме для голови районної адміністрації. Але факт має місце бути, тому він звільнений з займаної посади, а по решті питань відповідь надає прокуратура і суд. Губернатор зауважив, що так буде з кожним хабарником, адже поки одні віддають життя за відродження країни, інші не соромляться наживатися на тому, що лишається. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Члени постійної комісії Миколаївської обласної ради з питань регіонального розвитку, планування бюджету, фінансів та інвестицій розглянули питання стосовно виділення коштів з обласного бюджету на ремонт доріг. До чого дійшли – далі у сюжеті. Жодна галузь, ані торгівля, ані медицина, ані сільське господарство не може нормально розвиватися без звичайних автомобільних доріг, на ремонт яких на Миколаївщині та й не тільки зазвичай не вистачає фінансування. Десятки кілометрів розбитих автошляхів залишають Україну в минулому столітті в порівнянні з країнами Заходу. Одним з яскравих прикладів є траса Т-1508, що сполучає Калинівку, Снігурівку та Березнегувати, на ремонт якої потрібно більш ніж 17,5 мільйонів гривень. Давайте так, є, определили Снігурівське направлення, дає громада 17 мільйонів. Це буде там і проєктування, і все. Но ми будемо знати, що ці гроші є, і я завтра вправі об'явити тендер на цих 6 участків, на які розбито це направлення.
З огляду на досвід попереднього року, коли біля керма служби було кілька начальників з приставкою «тимчасово виконуючий обов'язки», члени постійної комісії в протоколі вказали на те, щоб до наступного засідання, призначеного на 8 лютого, було надано більше інформації, а саме… «Службі автомобільних доріг надати нам чіткі роз'яснення відносно плану робіт на майбутній рік, навіть якщо немає фінансування. Ваше бачення, які роботи необхідно виконати на дорогах Миколаївської області». Але попри всі розбіжності в поглядах, голова комісії Федір Барна запропонував голосувати тільки за виділення грошей на трасу Т-1508, а фінансування інших напрямків розглянути на наступному засіданні комісії. Спочатку ця пропозиція не знайшла підтримки у депутатів, але з другого заходу 6 членів комісії проголосували за. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Створення опорних шкіл для дітей з особливими потребами або ж нововведення в інклюзивній освіті. В обласному департаменті освіти батьки таких дітей та освітяни сіли за круглий стіл, аби обговорити і прорахувати всі можливості навчання особливих школярів. Алла Пшенична – мати 10-річного Максима. Розповідає, що у сина проблеми з вільним пересуванням, дитина у візочку, на додачу ще й проблеми з зором. Мешкають у Корабельному районі. А от навчаються у школі для дітей із проблемами зору, що розташована на проспекті Миру. Щодня долають важкий шлях. «Після заняття школи ми одразу їдемо в реабілітаційний центр на Нікольського. Да, нам пропонують кожен день їздити, але, чесно говоря, це нереально. Як ми доїжджаємо назад до Октябрського, я навіть промовчу. От ми взрослі батьки, я, мій муж, ми вже, ну, вже не молоді, да, батьки, і все своє свободне час, і навіть мужа робоче, я не працюю. Це нереальна робота, чесно говоря. Ми присвячаємо цьому дитину. Остальні діти у нас вже взрослі, так як ми цього повинні на ноги поставити, все своє час. Не слід забувати і про реабілітацію таких дітей. Часто після навчальних занять батьки перевозять своїх дітей до реабілітаційних центрів, а вони аж ніяк не розташовані поряд зі школами. «У нас немає определеної бази для підняття цих дітей, щоб ми їх поставили на ноги, а зараз важливо для цих дітей, щоб вони самі себе могли обслуговувати. Ми цьому повинні їх навчити. І, ну, от. Ми от стараємося, як можемо. Ну, звісно, ми просимо допомоги і від нашого держави, і від наших властей, щоб вони звернули увагу на нас, тому що нас багато, як це не печально». «Всі послуги розбросані по місту Миколаєву, і ми для того, щоб наші діти могли навчатися, соціалізуватися, реабілітуватися, повинні об'їхати 5-6 фахівців на день, 5-6 закладів на день. Це просто неможливо. Ми виснажуємо себе, виснажуємо дітей. Тому основне питання – це створення опорних шкіл». Такі навчальні заклади повинні об'єднати в собі і навчання, і реабілітацію, так як і в існуючих інтернатних установах. «Вони чому інтернатні? Тому що вони там зібралися по якійсь нозології. Да? Інтернат – це де? Сердечними захворюваннями, серцевими, інтернат з сколіозними проблемами, інтернат інших напрямків і так далі. Але вони там отримують весь комплекс лікування, корекційної педагогіки, масажі, ЛФК, медикаментозне лікування і так далі. А ми для того, щоб це зробити, ми повинні з вами помандрувати по нашому місту». Новий закон про освіту, що зараз перебуває на розгляді у Верховній Раді, передбачає перегляд і редагування супутніх законодавчих актів. «Цей закон є таким стратегічним, а до нього ще приймається закон про загальну середню освіту, закон про дошкільну освіту, про позашкільну освіту, про, ну, про всі види освіти, про професійно-технічну освіту і про вищу освіту. У нас закони всі на сьогоднішній день є, але вони потребують вже доопрацювання, тому що закон про освіту, ми ним користуємося з 91-го року». Зокрема, це стосується й закону про інклюзивну освіту. Він, до речі, був ухвалений ще 2008 року. Але результатів роботи парламенту освітяни не чекають. За вимогою звичайних шкіл надходять підручники зі шрифтом Брайля. На замовлення закупатимуть і необхідні книги для слабкозорих. Нагальною є проблема з кадрами – вчителі-дефектологи та асистенти педагогів. Головне – обмін інформацією про дітей з інвалідністю. І чим раніше вона надійде до департаменту освіти, тим більше можливості підготувати певний навчальний заклад до їх навчання. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман зустрівся із наймолодшим доктором фізико-математичних наук в Україні Ольгою Броварець. Чи є відкриття щодо дослідження мутацій в ДНК відкрило можливість до створення у недалекому майбутньому ліків від раку? Голова уряду поспілкувався із талановитою вченою про її наукове відкриття, а також плани щодо його практичного впровадження. Також Володимир Гройсман та Ольга Броварець обговорили шляхи реформування системи академічної науки в Україні в цілому та створення системи мотивації для молодих вчених. На переконання прем'єр-міністра, система фінансування Академії наук України та мотивації для вчених має бути змінена таким чином, аби забезпечити провадження усього циклу – від проведення наукового дослідження до практичного запровадження його результатів. Ти займаєшся якоюсь розробкою, ти знаходиш там рішення, робиш відкриття. Тобто далі має працювати цілий ланцюг того, яким чином ми мотивуємо, що буде з цим далі, як ми це рішення впроваджуємо в реальне життя і так далі. Це є дуже важливо, оцей цикл. І мені здається, що тут треба шукати зараз відповіді, і я взагалі готовий докладати всі зусилля, щоб туди інвестувати. Обсяг фінансування Національної академії наук України за рахунок коштів загального фонду держбюджету в 2017 році визначений у сумі 2 мільярда гривень, що на 31% більше за обсяг фінансування 2016 року. Це зростання відбулось вперше після трирічного зменшення. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Учнівський колектив Миколаївського клубу юних моряків без вагань приймає участь у міських патріотичних акціях. Цього року проект «Подаруй частинку доброти» вже об'єднав усі школи міста. Клуб юних моряків з флотилією є справжнім центром патріотичного виховання та гарним прикладом того, як не залишатися байдужим до чужого горя. У нас в клубі 39 груп, 679 дітей. Напрямок військово-патріотичний, ну і, звичайно, морський. Ще у нас є англійська мова, тому що без англійської мови моряк – це, скажімо так, не моряк. «Подаруй частинку доброти» – нова акція в рамках проєкту «Ти не один». Триває він вже 5 років. Його ініціаторами стали лідери навчальних закладів міста. До нього вже війшла конкурсна виставка дитячих робіт «Сева доброти». З середини січня розпочато збір гуманітарної допомоги. За цей час діти збирають у школі допомогу, потім передають нам. Наші курсанти вже сортують по категоріям. І десь в кінці лютого, на початку березня, ми вже розвозимо цю допомогу. Отримують зібрані пакунки дитячі будинки, спеціалізовані школи-інтернати, відділення онкогематології Миколаївської обласної лікарні для дітей, геріатричний пансіонат та Вознесенський реабілітаційний центр для дітей-інвалідів. Діти за ці роки дуже-дуже відповідально відносяться до участі в цій акції. Для вихованців та підопічних усіх закладів діти готують невеликі розважальні програми з іграми та подарунками, виробленими власноруч. Серед таких творчих екземплярів – дарунки для бійців Миколаївського військового гарнізону. Ганна Бадіна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві вшанували пам'ять відомого українського музиканта Андрія Кузьменка, який загинув в автокатастрофі 2 роки тому. В одному з торгівельних центрів міста поціновувачі творчості музиканта виконали його пісні, надавши їм друге життя. Андрій Кузьменко, а в народі Кузьма, завжди відрізнявся своєю активною громадською позицією та творчою діяльністю. Навіть після трагічної дорожньо-транспортної пригоди він продовжує жити в серцях українців. Актор, шоумен, композитор, телеведучий, співак, продюсер – це все про одну людину. Галузі діяльності Кузьми можна перераховувати нескінченно, але один з найпотужніших та найуспішніших проєктів Андрія – це, звісно, рок-гурт «Скрябін». Я так думаю, что просто фанатам Скрябина как бы хотелось услышать его песни снова, вспомнить его. Сегодня собираются лучшие вокалисты города на одной сцене, будут исполнять его песни, танцевать. Думаю, понравится. Про талановитих творчих людей кажуть, що вони живуть доти, поки люди поважають їх культурний спадок. Кожен з молодих виконавців взяв від діяльності Кузьми щось своє. Просто дуже хороший виконавець, певець. Я його часто слухав.
Мне нравятся его песни, особенно вот песня «Мама». Он мне запомнился тем, что он был открытый человек. Он говорил всем правду в лицо. И вот этого мне, вот это мне в нем нравилось очень. На жаль, життя залишило відомого музиканта на середині його творчого шляху, тому далеко не всім його фанатам пощастило хоча б побачити його наживо. Решила принять участие, потому что я с детства любила Кузьму. Моя мечта была познакомиться с ним. Ну вот, я не знаю, я когда он умер, я даже плакала. Взагалом в концерті брали участь 10 співаків, яких відібрали за результатами талант-шоу. Майже 2 години відвідувачі торговельного центру могли почути хіти гурту «Скрябін», який потроху стає історією. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на сьогодні, що ми встигли підготувати для вас. Зустрінемось завтра. Гарного вам вечора!